Воскресенську відбулись змагання зі змішаних єдиноборств, муетай і бокс. Участь у ньому взяли 130 спортсменів із 7 міст півдня України та з Умані. Присвятили турнір 222-й річниці дня народження міста. У спортивному залі зібралось чимало людей. Учасники змагались на двох рингах. Оцінювали борців досвідчені тренери. Бої проводяться по правилам бокса, по правилам ММА, по правилам тайландського бокса. Тренери діляться, підопічні ретельно готувались до цих змагань, тому впевнені, що їх спортсмени без медалей та кубків з Вознесенську не поїдуть. Спортсмени показують дуже хороший рівень, дуже приємно наблюдати за ними. ММА з кожним роком все сильніше і сильніше. І це зараз конкурентний вид спорту для всіх інших. З нетерпінням чекають на результати спортсменів батьки, пишаються своїми дітьми, але не можуть стримати хвилювання. Кажуть, єдиноборство є суто чоловічим спортом. У мене є донька. Донька, я вважаю, що цей вид спорту не є для дівчини, а для сина, закаляє, робить з нього мужчину, одним словом. Самі ж спортсмени не можуть стримати емоцій, стверджують, бій тренує силу духу та тіла, додає впевненості та стійкості. Бой я виграв свій нокаутом за дуже короткий строк. Ізначально я був настроєний на нокаут, дуже хотів цього добитися. І результат все-таки оправдав мої очікування, навіть більше, ніж я хотів. Тому що такого нокауту я ще не робив в житті. Усі переможці отримали медалі та кубки. Надалі готуватимуться до всеукраїнських та міжнародних змагань. Світлана Кльосова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини.